Дипломатичне турне. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба із візитом на африканському континенті. Просто зараз маємо нагоду дізнатися від головного дипломата країни, про що вже вдалося домовитися з партнерами. Пан міністр з нами на прямому зв'язку. Пане міністре, вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, цими днями триває ваше друге турне африканським континентом. Ви вже відвідали Марокко, Ефіопію і долучилися до нашого ефіру, наскільки я розумію, з Руанди, куди ви прибули кілька годин тому. На сьогодні, в День Африки, ви закликали африканців підтримати Україну. Скажіть, Україну в Африці почули? Почули і все більше чують, завдяки тому, що ми говоримо з африканськими країнами напряму, до кожної країни ставимося з повагою і кожній країні пропонуємо рівне взаємовигідне партнерство. Ви сьогодні повідомили на перемовинах в Руанді, що Україна збирається там відкрити посольство. А чому саме Руанда? Який потенціал цієї країни? Власне, тут не потенціал вже, а реалізований потенціал і великі можливості. Країна економічно розвивається, і тому ми сьогодні домовилися провести і бізнес-форум, і великі політичні консультації, участь в яких візьмуть і представники різних відомств, різних галузей української економіки, щоб намацати оці спільні проекти, взаємовигідні, де й українські експортери зможуть вийти на новий ринок, і зможемо зрозуміти кращі можливості для торгівлі. І, по-друге, Руанда дуже авторитетна країна в регіоні, тому політично вона важлива для роботи з тими країнами, які, скажімо так, займають стриману позицію. Ну, є у нас ще одна спільна тема, трагічна, і руандійці, і українці знають, що таке геноцид. І сьогодні я подарував музею геноциду в Руанді рушник, вишитий жінкою, яка пережила Голодомор, їй 102 роки, вона все ще, слава Богу, жива, вона вишила цей рушник, її звати Любов Ярош, троє її онуків воюють за Україну проти російських загарбників. І сьогодні частка України, ця спільної історичної пам'яті про наші трагедії, яких ми зазнали, до речі, так само, як російські пропагандисти розпалюють геноцид проти українців, так само колись і тут розпалювався геноцид внутрішніми пропагандистами. Тому багато таких точок дотику, багато політичних можливостей і економічних можливостей. Саме тому Руанда. Пане міністре, ви провели перші в історії переговори у штаб-квартирі Африканського Союзу. А які теми були на порядку денному? Африканський Союз об'єднує всі країни Африки, тому, безумовно, це вихід на весь континент в цілому. І ми домовилися, що наші контакти більше не будуть спорадичними, а будуть системними. І представники відповідних міністерств України з африканськими комісарами поговорять теж про те, які є спільні точки дотику, чим ми можемо допомогти Африці і чим Африка може допомогти нам. Нам потрібна політична підтримка, зокрема голосування за наші резолюції в Генасамблеї. Нам потрібно, щоб ці країни дистанціювалися потроху від Росії. Їм це важко робити, але позитивна динаміка тут теж є. І ми будемо паралельно працювати і з країнами, і з Африканським Союзом, як об'єднанням цих країн. Загалом українська дипломатія зараз активно розвиває відносини з країнами Африки. Можна навіть сказати, що в українсько-африканських відносинах настав час ренесансу. Це частина загальної стратегії зближення з глобальним півднем? Абсолютно. І це частина нашої стратегії, яку ми почали закладати власне, з 2020 року. Ми ухвалили азійську стратегію, африканську стратегію, зараз ухвалимо незабаром латиноамериканську стратегію. Будемо чітко рухатися за планом. Ми знаємо, чого ми хочемо досягнути і обов'язково цього досягнемо. Тому що Україна має повернутися в цей регіон. Зверніть увагу, що скрізь, куди я їду, я вперше відвідую, не особисто, як Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, вперше відвідує ці країни. І Марокко, і Ефіопію, і Руанду. І завтра я буду в Мозамбіку, наступна точка мого турне. Ми просто буквально з нуля починаємо писати нову історію наших відносин заради захисту українських інтересів. Пане міністре, дуже дякую вам за вашу роботу і за ваш час, який ви нам приділили. Я нагадаю, що на зв'язку був Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Він в турне зараз на африканському континенті. Дякую.